із ковінькою. Із одного краю села в інший. 78-річна Олена Михайлівна прямує до медиків. Сьогодні за лікарню тут – приміщення майстерні туристичного комплексу «Зерноленд». Я йшла цілий час, бо в мене затишко. На столах, де колись ліпили з глини, тепер ліки. А гріє кімнату ось така піч. До найближчого Чигирина діставатися важко, каже пенсіонерка. Тож лікарям тут неабияк раді. Велике їм дякую. Болячка за болячкою. Нічого не зробиш. Жінці, яка страждає на аритмію, безоплатно видали і пігулки. Зараз затих, і тоді не буде така залишка. Вірошпірок і Аторіс. У селах, де тривалий час відсутні медики, люди схильні до хронічних хвороб, пояснює терапевтка Ніна Смолій. Проблем дуже багато терапевтичних. В основному це серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Особливо на селі люди більш похилого віку, вони більше страдають такими хворобами. Деформуючі артрози, остеохондрози, заболівання кісток і хребта. Дуже багато з больовими синдромами. Оце таке цукровий діабет, усього звертаються люди. Поруч працює хірург. Пан Михайло прийшов на огляд. Торік чоловік отримав у пожежі опіки. Осмотрели, пілюлі прописали, щоб пив місяць для розріження крові. Нема у нас ніяких лікарів, нас позакривали все на світі. Ми майже кожного дня 5 разів на неділю виїжджаємо на села по програмі ЮНІСЕФ і оглядаємо хворих, надаємо допомогу, амбулаторну допомогу хворим. Надають допомогу тут і дітлахам. Серед пацієнтів – 4-річна Віталіна та 7-річний Анатолій. Врачів боїся чи ні? Ну, вже не боюся. Це Віталіна у нас кричала, да, Віталінка? Я боюсь, я уболю. Дуже раді, так. Бо в Медведівку, ну, у нас рідко автобус тут ходить на Чавівківці, тільки на вихідні. Час період гострих респіраторних захворювань, в основному грип. Грип А. І зараз цього у нас тестів, правда, немає. Ну, по характеристикам це висока температура, яка через дня три може триматися. Надати приміщення для лікарів погодився засновник тамтешнього туристичного комплексу «Зерноленд» Назар Лавріненко. Немає приміщення в селі, придатного для ФАПу, для прийому лікарями, тому ми радо надали приміщення, яке ми маємо. Все потрібно для наших селян. Вони не всі здатні поїхати ще в райцентр, ще в обласний центр. Тетяна Недбайло, Тамаза Розія, Суспільне новини, Черкаси.